Люди десятиліття. Новий випуск журналу НВ вже у продажу. Посилання в описі. Вітаю вас, люди, і слава Україні. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Неділя. Розпочнемо, звичайно, як і зазвичай, з таких підсумків політичних цього тижня. Погодьтеся, є про що поговорити. Різні були новини. От, власне, їх будемо аналізувати. З цього розпочнемо. Пізніше протягом цих двох годин ефіру, звичайно, поговоримо і про Сполучені Штати і про Китай. Пам'ятаєте, вчора ми говорили в ефірі, експерти погоджувалися із тим, що насправді Китай керує Росією у її намаганні завоювати Україну. Китаю це вигідно, а ми пам'ятаємо, що ми готуємося, власне, до глобального саміту миру, який відбудеться в червні. І от він дуже впливає на те, хто туди приїде, а хто ні. Але розпочнемо, давайте, із того, що для нас найважливіше. Розпочнемо із дозволів Україні бити по Росії, хоча й обмежена, хоча й не атакамсами, але тим не менше ми ці дозволи отримали. Разом з нами зараз на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаю вас і слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Пане Володимире, власне, от хочу розпочати з того, що в Сполучених Штатах заявили, що дозвіл Байдена бити по території Росії не стосується атакамс. І ми бачили ці дискусії стосовно того, якою зброєю можна бити і куди вони тривали. І зараз, ось, здається, маятник хитнувся в сторону до України. Тобто ми отримуємо все більше дозволів. Сполучені Штати поставили певні обмеження, натомість Європа каже, що нашою зброєю, там, наприклад, Франція дозволяє Україні зараз використовувати свої далекобійні ракети Storm Shadow для ударів по аеродромах в Курській та Білгородській областях. Про це писали поляки. Каже, що ми надаємо зброю, і це вже рішення України, куди бити, куди ні. Про що це свідчить? Про те, що Європа зараз стала ось цим локомотивом, яка десь підштовхує Сполучені Штати до прийняття важливих для України рішень. Ну, я думаю, ситуація складніша. Уточнення, Storm Shadows – це британські ракети. І, до речі, саме Великобританія дала перший дозвіл на використання своєї зброї по об'єктах Росії. Чому в Європі більш активно реагують на цю тему? Ну, тому що вони бачать новий етап ескалації війни з боку Росії. Росія намагається наступати на Харківщині, на півночі Харківщини, руйнує просто зараз Харків ударами якраз з російської території. От керовні авіабомби, вони запускаються з Білгородської області, з російської території. І щоб ефективно протистояти от цьому наступу, цим ударам, потрібно робити удари в відповідь. Треба зупиняти ворога з території, з якої він наступає, тобто з російської. От банальна річ. Як воювати? От знаєте, коли вам ставлять обмеження, що от ти не можеш заходити за ці рамки, а та сторона заходить, у неї обмежень немає. Хтось от правильно сказав з західних політиків, що це все рівно, що вести бій, коли ти будеш боротися лише однією рукою, а інша рука у тебе буде прив'язана і ти не можеш її використовувати. Ненормальна ситуація. В Європі це відчувають, тому що це ближче до них. І це загроза для них, поки що потенційні. А в США досі дотримуються стратегії, яку вони визначили ще в 2022 році, допомагати Україні, але уникати будь-якого натяку на пряме військове зіткнення між Росією і НАТО. Але в даному випадку не йдеться про пряме військове зіткнення. Використання зброї, зброю можна купувати. І далі вже відповідальність на країні, яка це використовує, а не країні, яка це передала зброю. Простий приклад. Іран надає зброю Росії, Північна Корея, але ж це не означає, що ми воюємо з Іраном чи Північною Кореєю. Тому, на превеликий жаль, ця дискусія засвідчила ту саму надмірну обережність і несистемність, непослідовність підтримці України з боку нинішньої адміністрації США. На жаль, така проблема є. Але те, що вони дали напівофіційно, в такій специфічній формі, що таємно,
Про це написала ціла низка видань. Підтвердили українські офіційні особи, що дозвіл дали. Але кажуть, що це було зроблено таємно. Тобто вони так бояться якось розсваритися з росіянами, дати їм якийсь натяк на те, що нібито США дозволяють бити по Росії. Чого вони бояться? От я не розумію. Тому що Росія не буде робити ударів відповідь. По Україні, да, на жаль, і вже зробила. От атака в ніч на суботу по енергооб'єктах України – це відповідь Росії на цей дозвіл. Ну, не тільки, я думаю, реалізації попередньої стратегії руйнування української енергетичної системи. Але це і відповідь така символічна. Але не більше. По західних країнах вони бити не будуть. Тому дуже добре, що чергову червону лінію долаємо, хоча б частково. І думаю, що логіка розвитку подій буде наступною. Якщо Росія буде продовжувати ескалацію війни проти України, Захід буде поступово знімати оці обмежувальні червоні лінії. Чим більше червоних ліній, тим більше уявлень у Путіна, що Захід слабкий. І тому деякі західні політики, Макрон, політики країн Балтії, Польщі, які кажуть, що треба відмовитись від червоних ліній. Тому що тоді ми зможемо більш ефективно допомагати Україні, і Путін буде нас боятися, а не ми Путіна. От така логіка в Європі вже з'явилася, а от США ще, на жаль, не можуть самі для себе переступити через власну червону лінію. Пане Володимире, а як ви вважаєте, от просто ми сьогодні в ефірі так само будемо говорити і про допомогу Сполучених Штатів, і, звичайно, згадаємо про Трампа. Чого Сполучені Штати так бояться? Чи бояться вони впливу Росії на самі Сполучені Штати, ну, не можу сказати на систему в Сполучених Штатах, але на суспільство, можливо, в Сполучених Штатах, на думку суспільства Сполучених Штатів в ході цієї передвиборчої кампанії. Тому що, наприклад, Associated Press вже вийшла зі статтею, яка називається «Напади Трампа на американську систему правосуддя можуть бути корисними автократам на зразок Путіна». І там от згадується про те, що і Путін, і Пісков, вони неодноразово ставали на бік Трампа, коли їм це було вигідно, так? І от така зараз хитка ситуація, що, можливо, Сполучені Штати більше зосереджені на собі і справді бояться не ось цих червоних ліній, які малює Росія, а бояться того, що Росія втрутиться в їхні внутрішні справи? Та ні, ну, слухайте, вони бояться іншого. Логіка по відношенню до України, оці червоні лінії, обмеження, щоб, не дай Бог, не зробити надмірну ескалацію війни з їх боку, як вони вважають, або з боку України. Хоча постійно війну ескалує тільки Росія. Да. Але чому вони так побоюються? Вони бояться ядерної війни. Ось головна причина. Нема тут, скажімо так, зв'язку з внутрішньою ситуацією в США. Я його не бачу взагалі. Так чи інакше, Росія буде втручатися в ці вибори, як вона втручалася в 16-му році, в 20-му році. Цей вплив, це втручання не було визначальним. Проблеми, на жаль, всередині американського суспільства. Трамп лише діагноз уособлення цих проблем. Але це Трампа не слід сприймати як інструмент Росії. От багато хто так думав. Якщо, знаєте, виходити лише слів Трампа, ну тоді б вже ми побачили таке, що просто було б жахливо, Трамп діяв в інтересах Росії, а насправді воно інакше було. Трамп щиро хотів домовитись з Путіним. Щиро, і декілька разів намагався це зробити. Але він хоче домовлятися, як в бізнесі. Я йду на певні поступки, ти теж маєш піти на певні поступки. А Путін не хоче йти на жодні поступки. І тому при Трампі відносини з Росією тільки погіршились. Да, в 16-му році відкорковували шампанське, коли Трамп переміг на виборах. А що по факту? По факту відносини з США стали найгіршими між США і Росією при Трампі. Стали найгіршими за останні 30 років. Ну, фактично за весь період, поки існувала от сучасна Росія після розпаду Радянського Союзу. Тому я думаю, що Росія буде грати не стільки на боці Трампа, скільки Росія буде намагатися дестабілізувати внутрішню ситуацію в США, підштовхнути США до глибокої внутрішньої кризи. Це точно відповідає інтересам Росії. І щоб уникнути цієї кризи,
От над цим треба працювати самим американцям. Тут справа вже не в нас і навіть не в Росії. Росія буде на це впливати, не тільки Росія, Китай на це буде впливати. Таких вже вистачає країн, які можуть працювати з метою дестабілізації Сполучених Штатів. Так що от, з допомогою нам тут скоріше хиби або відсутність послідовної стратегії підтримки України. Вони підтримують для того, щоб ми не програли війну. І не більше того. Інша мета США – от уникнути прямого конфлікту з Росією, а також уникнути використання Росією ядерної зброї. І звідси от всі ці проблеми протиріччя, про які ми говоримо. Зрозуміло. Хочеться проговорити про дестабілізацію тепер ще і всередині України, я б сказала, десь всередині сфери свободи слова. От про скандал, який виник цього тижня, я думаю, ви чули про темники «Укрінформа», про які повідомив кореспондент Юрій Стригун. За його словами, він в грудні 23-го року отримав від редактора темник з бажаними та небажаними спікерами в Чернігівській області. До цього, зазначав журналіст, таких документів за 3 роки роботи в агентстві йому не надсилали. Згодом, ну, як за його словами, ситуація змінилася, коли на посаду гендиректора «Укрінформу» в листопаді минулого року призначила Олексія Мацуку. Ну і, власне, з цього всього виник великий скандал. Після цього цьому журналісту, який це озвучив, Юрію Стригуну, вручив повістку, так, але повістку виходить заднім числом, навіть ніби до того, як виник цей скандал. От як ви це оцінюєте? Ну, в першу чергу, як може бути, як могли повернутися темники, так? Хоча ми з ними вели боротьбу, і темники стали таким цвяхом в гроб правління Януковича. І тут вони знову виникають. Що це за темники і як може держава впливати? Ну, тут справа не в абстрактній державі, а в конкретних людях, які можуть займати посади державні. Темники, нагадаю, для тих, хто забув, з'явилися більше 20 років тому. Ну, приблизно 20 років тому, трошки раніше, коли Медведчук був керівником адміністрації президента Леоніда Кучми. От тоді з'явилися темники. До речі, вигадали це в Росії. Це метода контролю за інформаційним простором, за конкретними там виданнями, телеканалами і спроба проводити єдину інформаційну політику. Ну, як піарники кажуть, що щоб говорили одним голосом. Це термін піару. Одним голосом. От намагалися це зробити. І вже тоді, на початку 2000-х років, це викликало конфлікти, скандали, я це дуже добре пам'ятаю. Тобто це не при Януковичі з'явилося. І не зникло після Януковича. От, до речі, воно перейшло на рівень окремих телеканалів, окремих політичних сил. Просто в кожній своїй бульбашці діють оці темники, заборони, стоп-лісти. Я, наприклад, свого часу стикався, я був одночасно в стоп-лістах. І на телеканалах Медведчука, і на телеканалах Порошенка. Бачите, от протилежні табори. А методи були схожі. Я знаю, неможливо, не так, як це було в «Укрінформі», це ганебно, безумовно. Я знаю, що от стаття, яка з'явилася в «Українській правді» про це, ну, викликала бурю емоцій, критики. Я думаю, що це, ну, насправді от, дуже добрий діагноз, як не слід робити і чого слід уникати. Дуже добре, що такий розголос з'явився. І, ну, сподіваюся, що у владі будуть діяти більш гнучко, не повторювати цих помилок, цих проблем, які там виникли. Я думаю, що тут значною мірою от проявилася ситуація, коли, знаєте, дуже хочеться звернутися до старих і нібито дискредитованих методів, тому що вони дуже прості і вони здаються ефективними. Да, ти хочеш, от, щоб колектив тобі підкорився, він працював під твоїм керівництвом, щоб ти виглядав абсолютно лояльним там своєму керівництву. От ти починаєш використовувати ці методи, ці настанови. Там можна це назвати, до речі, не темниками, а єдиною редакційною політикою. І таке теж давно відомо. Да, але факт залишається фактом. Безумовно, те, що сталося, ненормально, неправильно. І я, от, до речі, от розмовляв... Пане Володимир, а як ви вважаєте, це неправильно і ненормально, але чи хтось понесе за це покарання? Чи будуть зроблені якісь висновки?
Мацуку вже зняли. Ну, це, знаєте, Мацука, це був, мені здається, секрет Полішинеля. Ну, принаймні... Я розумію, але, ну, от дивіться. От просто, щоб ми розуміли. От ви ж самі згадали про це. Поки був директором Укрінформу Харченка, він же був із Зеленського, особливих проблем не виникало. І я знаю від багатьох людей, ну про це, до речі, йдеться і в публікації «Української правди», що коли призначали Мацуку, навіть в Офісі президента деякі люди попереджали тих, хто просував Мацуку, що це може бути помилкою, що це може призвести до конфлікту внутрішнього і так далі. Харченко був відносно незалежним, але він не був в конфлікті з Офісом президента. Просто хтось захотів поставити свою людину, а ця людина виявилась не готовою до роботи, ну, на такому рівні і в таких нормальних демократичних формах. От в цьому головна проблема. До речі, багато хто от звертає увагу. От я зараз читаю в соціальних мережах, що скандал-то виникнув коли? В січні, ніж, коли була зустріч з послами. Коли проявилися от вперше от ці проблеми, про які зараз всі говорять, ще в січні. Зокрема, на зустрічі з послами країн Великої Сімки. І що? І тоді ніякого великого розголосу не сталося. І питання, чому тоді він стався зараз? Так, кому це було видно? Коли вже звільнили Мацуку, ну владі теж, я так розумію, зрозуміло, що ситуація вийшла з-під контролю, спричинила купу скандалів і конфліктів, це треба долати. Я сподіваюся, що це, ну, має стати уроком на майбутнє. Я хотів якраз сказати, що розмовляв про цю тему з керівником профільного парламентського комітету Нікітою Потураєвим, він, ну, теж каже, що тут потрібно врегулювати цю ситуацію. По-перше, у нас це остання державна інформаційна агенція. Взагалі статус інформаційних агенцій зараз міняється в сучасній інформаційній ситуації. Але тим не менш, державна агенція, от як вона має працювати? Можливо, є сенс дійсно реформувати цю агенцію, ну, приблизно в такому ж форматі, як от створило суспільне телебачення. Це як варіант. Я думаю, що тут треба не просто, знаєте, закліміть владу чи там конкретних людей, треба продумати, як зробити цю агенцію такою, щоб вона працювала не на державу і конкретних осіб в державі, а на суспільство. От я думаю, що це був би правильний шлях, скажімо так, роботи над помилками і над тими проблемами, які виникли в Укрінформі, і що і далі робити з Укрінформом. Ну, воно, погодьтеся, якось звучить дуже дивно, що інформаційна агенція, але державна, та? Не зрозуміло, ну, як це дивно. Ну, я це і кажу, так. Ні, ну, насправді, раніше це ні у кого не викликало подиву, і це був такий атрибут держави, причому от багато хто згадує, що це насправді один з таких інститутів, який виникнув ще під час Української національної революції, ще, якщо не помиляюсь, в 18-му році. Розумієте? Тобто це і надбання держави. Це один з символів, от, і символів української державності, і це такий спадок, який переходив, влади мінялися, а от Укрінформ залишався. Тому я думаю, що його треба зберегти, але це вже не тільки державне, а суспільне надбання, і його треба зробити саме суспільним. І треба, щоб був і суспільний контроль, а не тільки там контроль окремих людей з боку держави. Ну, а поки що виникає суспільний резонанс, і особливий резонанс виник, звичайно, ще після того, як Юрій Стригун отримав повістку, причому, що йому зателефонували з роботи і повідомили повістку, яку він отримав на центральну редакцію «Укрінформі» у Києві, а не на адресу, де він працює. От, ну, дивіться, чи не виглядає це так, знаєте, як покарання? Ну, це некрасиво виглядає. Я б сказав так, тут, ну, можна це називати покаранням. Я б сказав, це так дрібна і, ну, і якась, ну, на мій погляд, не дуже правильна дія. Це помста. Це дрібна помста, так. Дрібна помста, да. Ну, щодо повісток, ну, на превеликий жаль, це така більш широка проблема, ви ж знаєте, теж була непроста ситуація, суперечлива з редактором «Економічної правди» на УП, на деякі інші. Я знаю цілу низку ситуацій складних з журналістами, які теж отримали повістки, і в тому числі, до речі, із на телеканалах, які працюють в єдиному марафоні. Я і такі ситуації теж знаю.
Так що це окрема проблема. І тут от ми бачимо теж певні конфлікти інтересів, але в даному випадку, да, ну, виглядає це як дрібна помста, і це ненормально, тому що повістка, мобілізація – це в даному випадку суспільна потреба. Не можна її використовувати от в таких от недостойних, негідних цілях, як помста, покарання людині, яка, ну, не побоялася заявити про проблему і про серйозні, ну, проблеми, які існують в Укрінформі. Ну і тут знову ж виникає тоді питання, а хто понесе за це покарання? Ну, хто ж, напевно, дає накази, що, мовляв, ось цьому журналісту і ось цьому журналісту видаєте повістку. Ну, є якісь зв'язки, є якісь схеми, є якісь, значить, ну, шляхи, якими люди домовляються і на когось тиснуть. Ну, значить, це треба якось комунікувати, якщо це помилка, треба виходити до суспільства і говорити, хто помилився, і звільняти. Я розумію ваш пафос, але, на жаль, виступлю в ролі цинічного скептика. Mm-hmm. Я вам просто для порівняння скажу, треба покарати, да, так легко погодитись. Але я вам наведу дуже сумний приклад. А що, всіх покарали? Не за от такі дрібні помсти, такі, я б сказав, неправильні вчинки, скоріше етичного характеру. Я не знаю, чи є там адміністративне правопорушення і так далі. Тут не можу давати оцінок, але я про інше. А от чи у нас всіх покарали за злочини, саме за злочини, кримінальні злочини на Майдані? І ви знаєте відповідь на це запитання. От зараз, нещодавно, ганебна ситуація, на мій погляд, я давно про це кажу, треба нам навести лад з терміном давності. Закрили справи по злочинах на Майдані, тому що термін давності минув. Розумієте? От вам про покарання. Тому я думаю, що от тут треба розбиратися, але я сумніваюся, що знайдуть людину, хто віддавала такий наказ, що треба цього журналіста таким чином покарати. Тут у мене є сумніви. Тут хоча б навести лад нормальний з Укрінформом зараз, щоб він нормально почав працювати, щоб там не було тих проблем і скандалів, які були раніше. От хоча б цю задачу треба вирішити. А от з покаранням нам треба навести лад з судочинством, законодавством, за важкі злочини, за корупцію. До речі, по корупції, от зараз ми побачимо, дуже скоро, за рік-два, закінчення терміну давності по великих справах, які починали ще тоді новостворені НАБУ і САП, перші найбільш резонансні корупційні справи, вироків і досі немає. Тому що законодавство дає можливість затягувати безкінечно кримінальні справи. Да, а далі от може спрацювати термін давності. Я вже не кажу там про закон Савченка, потім там от ці правки Лозового, да, колишнього депутата з фракції Ляшка. Да, от такі проблеми досі залишаються, їх не можуть вирішити. Хоча от для того, щоб ефективно боротися, зокрема і з корупцією, і з багатьма іншими проблемами в країні, потрібно, щоб законодавство могло дати можливість правоохоронним органам ефективно боротися не з журналістами, а от з тими, хто робить реальні злочини. Пане Володимире, мені здається, для цього, ну, тому що ми справді з цими проблемами боремося дуже давно, і кожен новий президент, який приходить і говорить про те, що з цими проблемами треба боротися, але мені здається, що от для цього має бути і бажання, і славнозвісна, чи сумнозвісна політична воля в Україні. Але політична воля, дивіться, не однієї людини. От ми весь час, що там от, має бути політична воля у президента, чи там керівника Офісу президента. Ні, тут має бути суспільна політична воля. Тому що по законодавству, я можу вам сказати, це ж не сьогоднішня проблема. Вона була за часів Порошенка, залишається за часів Зеленського. Я скажу сумну річ. В даному випадку є колективна політична воля більшості політичних еліт України. Не робити цього. Тому що завтра це може торкнутися їх. От де колективна політична воля. Не зробити ефективне антикорупційне законодавство, а навпаки. І ми знаємо купу прикладів. Коли скасовували там в часи Порошенка, і потім були такі спроби в часи Зеленського, хоча він відновив норму закону про незаконне збагачення. Коли руйнували НАБУ і створювали кризу, і законодавчу, нормативну кризу, і кризу політичну, і так далі. Таких прикладів, на жаль, дуже багато. І тут є колективний інтерес людей, які і у владі, і які в опозиції. Тому що і там побоюються антикорупційних розслідувань.
Сумно це все, пане Володимире, тим більше на фоні того, що зараз справді відбувається НАБУ, але, на жаль, можу констатувати... Там відбувається внутрішня боротьба за владу. Абсолютно, і ми, думаю, будемо це обговорювати в наступних ефірах, ось ці висновки і ось оцієї внутрішньополітичної боротьби. Наразі вам дякую, Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами на зв'язку, зараз робимо паузу, потім слухаємо новину, після чого повертаємося, ну і поговоримо про ось... мирний саміт, до якого ми готуємося, що і як впливає Китай на людей, які на країни, які не хочуть або хочуть їхати на мирний саміт. Ну і поговоримо про Ізраїль і Палестину, яку Україна таки так само запросила на цей саміт. Після новин. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.